Це колона згорілої російської техніки в селі Греківка Луганської області. Поряд звільнені Макіївка та Невське. Дороги прострілюються артилерією. Краще не зупинятися. Стало чуть більше обстрілу. Ми ж стріляли по де-то по посадкам, а це стріляють по уже по селу. Добивають село, розбивають хати. Так що така в нас обстановка. Селище Невське – частка вільної Луганщини. Під час одного з обстрілів тут загинуло два чоловіки. Поліцейські приїхали забрати тіла з-під завалів і доправити їх у морг. Тут правоохоронців зустрічають родичі загиблих. Микола – один із них. Чоловік дивом вижив тоді. Пощастило, а от брату і зятю, на жаль, ні. Час дня був обстріл. Прилетіло в котельню. Погибло два друга. Тільки вийшов з котельні прильот. Мене привалило зразу тут, коло котельні. Покажіть. Та осколками далі чим-то. Ну, я не знаю, що далі буде. Далі жити, я не знаю. Ой, страшно. Що вони, курва, наробили? Поки що вони нас гатитимуть оце. Нам життя не дають. Поліцейські фіксують смерть тут же на місці загибелі. Вони відкопують тіла, кладуть їх в пакети, а потім в автомобільний причеп, щоб далі відвезти загиблих в морг Дніпра. Така зараз процедура. Там буде проведено всі експертизи, які повинні бути проведені згідно законодавства, та подальше будуть вирішуватися питання про заховання загиблих. Всі докази збираються, абсолютно всі експертизи проводяться, все буде подаватися до суду. Всі будуть знайдені злочинці, та всіх злочинців буде покарано. Тільки з Невського маленького луганського села є 90 заяв про скоєння росіянами воєнних злочинів. Всього ж в селі залишилося 140 жителів. Щодня по їх будинках прилітає. Всього ж від збройної агресії Росії на сході загинули десятки тисяч мирних жителів. Зі східного фронту Руслан Смащук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.